Поки у європейських країнах велосипед вже є повноцінним транспортним засобом, чернівчан лише вчать правильно на ньому їздити. Вдруге, в нашому місті проводять безкоштовну велошколу. Друг Нікіти вже давно опанував велосипед, тому хлопець прийшов у велошколу, щоб їздити разом. Мені сказали, що тут є велошкола, я вирішив сюди записатися. Тато мені теж дає велосипед, уже навіть з високою рамою, у мені не дуже виходить. Три дні навчань для чернівчан вперше провели у травні. Спершу всіх ознайомили з цим транспортом. Це були заняття, які допомагають людям зрозуміти, що таке велосипед, які є різні види велосипеду, як правильно за ним доглядати, як підібрати свій велосипед. Вони можуть зрозуміти, що таке насправді велосипед – це корисно, це здорово. У школі навчили надавати першу медичну допомогу при травмах, які найчастіше бувають у власників велосипеду. Ми провели такий курс, які зазвичай бувають травми велосипедистів, тобто що, чого варто очікувати, яку варто носити з собою аптечку. Засвоївши теорію, учасники у супроводі поліції їхали вулицями міста, слідкуючи за усіма правилами їзди. Ксенія Дремлюженко розповіла, чого не вистачає столиці Буковини, щоб кожен чернівчанин без страху сів на велосипед. Насправді, у нас ще не вистачає такої культури, просто культури спілкування, велосипедист, пішохід і автомобіліст. Якщо у нас така велика кількість велосипедистів, нам варто якось просити нашу владу розвивати велоінфраструктуру міста. Микола їздить на велосипеді з 5 років. На лекціях хлопець дізнався, що на дорогу йому виїжджати ще рано. Від 14 років можна їхати за велосипедом, за рулем велосипеда по дорозі. Організатори планують створити подібну школу і для дітей, адже є багато охочих маленьких чернівчан відвідувати такі заняття. А вже у суботу, 22 липня, у Чернівцях відбудеться велоніч. Хочеться трошки помандрувати нашим містом ввечері, коли менший трафік, мало машин, і ми себе можемо вільніше і безпечніше відчувати. Усіх, хто хоче проїхатись вечірніми Чернівцями, організатори чекають на площі філармонії о 21 годині. Марина Боднарюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.